Про що ми сьогодні будемо говорити, поговоримо про маленьке overview сертифікації, бо дуже часто питають, чи вона ще актуальна. Чи ще актуальна зараз сертифікація STQB, потрібно, не потрібно її здавати, чи вийшло нового, яку кращу версію здавати, бо я чула різні версії, хтось каже, вже краще 4.0, хтось каже, ще краще 3.1, по недостатній літературі. Поговоримо про найкращі матеріали з досвіду. Оцих за всі останні групи, що найбільш ефективно в тому, щоб успішно здавати іспит. Опції по здачі іспиту. Будемо говорити більше про тестовий центр та здавати з дому. З дому, що трошечки більше. Поговоримо про найчастіше запитання, з якими зустрічаються студенти. І також у нас буде сьогодні щонайменше, напевно, півгодини, якщо не більше, на запитання та відповіді. Тобто, якщо з тих найпопулярніших питань не було вашого питання, то задоволення відповім на будь-які, що стосуються підготовки до сертифікації, реєстрації, процесу, там, пошуку і так далі. Почнемо з маленького overview взагалі сертифікації. Тобто foundation, це така базова, це для тих, хто ще не має. Та по сьогодні ми будемо говорити для тих, в кого вже є foundation, а для тих, в кого ще немає. Тобто що змінилося там? Взагалі foundation це буде у нас такий базовий сертифікат, яка відкриває нам цей весь шлях до подальших сертифікацій. І чи вона наразі ще актуальна? Я би сказала, що так, навіть більше, ніж раніше, тому що я думаю, що всі, хто або має друзів, або хтось особисто вже мав досвід та працювати, або виїжджав в цей період за кордон, чи шукав вакансії десь за межами, наприклад, треба перепідписати договір та з кимось з Європи, навіть зі студентів, я би сказала, що от коли питають, та яка мотивація здавати сертифікацію, дуже велика кількість людей каже, що одна з найважливіших потреб для них, це стало те, що в Європі особливо є дуже багато відмов через відсутність сертифікату. От, наприклад, там дівчинка казала, що їй сказала, що в мене там ваш чудовий досвід, все, але ви не маєте сертифікату, тому, на жаль, ми не можемо вас взяти. От це така цікава ситуація, але насправді на це дуже дивляться, зараз звертають увагу, і ще раз кажу, в Європі це прям найпоширеніше. Ситуація, це може бути якийсь внутрішній грейдинг, треба здати по матриці, ставлять цілі базову сертифікацію. Це все одно рано чи пізно ви в це впретесь, що у вас неможливий буде там перехід далі, чи якісь підняття зарплати, поки ви не здасте цей сертифікат. Може бути таке, що це одна з вимог клієнта. Наприклад, ви кажете, я хочу промоушен на проєкті, там джуніора до мідла, з мідла до сіньора. І замовник викатує свою умовну таку не зовсім матрицю компетенцій, але в принципі якийсь перелік, в яких є одна з переваг або навіть обов'язкових умов, це здача сертифікації різного, наприклад, на там лід рівень вони там вимагають і фондейшн, і якийсь адвансед. На сіньор також може бути перевагою адвансед, але не завжди обов'язково. Але фондейшн це майже завжди буде база, тому. Якщо вибирати хоч щось здавати, то це фондейшн, це єдине. Там ви не можете здати жодний інший сертифікат, поки не здасте фондейшн, тому що там розбираються якраз базові концепції і поняття. Які ще переваги дає здача фондейшн, це те, що ви розмовляєте всі одною мовою. Ще одна така ситуація, коли деколи трапляється на проєкті, наприклад, приходить якийсь новий менеджер, пише вам там стратегію і каже, що наші тестові рівні, це буде якийсь там смунг і регрешн. Але це не тестові рівні, це види тестування, але це не рівні. І оця проблема може бути так, коли багато QA, які, наприклад, кожен десь щось вчився, щось читав, дивився, але не володіє базовою термінологією і не володіє її розумінням. Це проблема. Тому що важко, один, коли каже рівень, має на увазі щось своє, інший каже рівень щось своє. І насправді пройшов третій, подивився, кожен з двох неправильно це зрозуміє. І ще один такий з варіантів, коли вам це буде потрібно, окрім того, щоб це була спільна термінологія, зараз якась була якась класна думка, вилетіла з голови, але якщо ще повернемось, але це все одно, згадалось, це будь-яка співбесіда. До речі, в теорії вона надзвичайно важлива під час співбесіди, особливо її розуміння. Бувала ситуація, що, наприклад, на інтерв'ю, деколи люди навіть ображаються, коли вони питають теорію, кажуть, нащо, я вже там суперексперт тестування API, нащо мені взагалі знати ту теорію. А переважно вона необхідна, тому що
особливо чим вище цей рівень, ви приходите на якусь позицію, і якщо ви не розумієте теорію, по-перше, ви можете, коли ви її розумієте, доповнювати та якийсь там досвід власний, щось імплементувати в себе на проєкті. По-друге, якщо ви можуть вас запитати про процеси постановки з нуля. І найчастіше, наприклад, якщо людина не володіє теорією, вона буде спиратись лише на попередній досвід, який міг би бути дуже кривий, косий з точки зору процесів. І якщо людина не знає, як би могло бути інакше, вона буде оцей свій досвід та якийсь там не самий вдалий переносити далі. Ну, тому що вона не може підбирати якісь інші інструменти відповідно до потреб проєкту, саме тому, що вона не знає, які ще інструменти є. Є тільки там, наприклад, досвід 2-3 проєктів, і це все, що там весь оцей, як це сказати, огляд, та ще там знання обмежується лише цим. З подальших сертифікацій, я би сказав, що вони всі дуже класні і цінні, не лише фундейшн. Я би дуже порадила не зупинятись лише на фундейшні, хоча б використовувати решту сілабусів як підготовку для доспівбесід. Та особливо зараз дуже актуальна тема з мобайл. Дуже часто питають, зараз ніхто, ну, важко заперечувати, що є велика криза наразі з роботою. І якщо і приходять, наприклад, десь на LinkedIn, пишуть з пропозиціями роботи, найчастіше ця робота пов'язана з мобайл. 99% пишуть, тому що, наприклад, є там сертифікація по HTTP Mobile і є досвід з мобайлу. Тому це зараз дуже актуально. Кожен сертифікацій дуже класний, якщо буквально в двох словах прибігтися, там, наприклад, acceptance criteria, він буде говорити більше про такий бізнес-аналіз, про BDD, та і тестування, це повністю база, зараз також це просто топ, можна сказати, з точки зору там актуальності та питання, це як тестувати там машинні моделі, взагалі види AI і так далі. Автомотив актуальна, ну це дуже специфічно вже, та там, наприклад, гейм, гемблінг, автомотив, це якщо ви працюєте в цій галузі, автомотив більше відноситься, мене якраз подруга здавала цю сертифікацію, бо вони працювали там з комп'ютерами лише, там бортовими там додатками. Model-based – це більше до таких погляд, як це сказати, як до написання там та тест-кейсів, тестування підходів, які базуються там на розбиття, там на певні, можна сказати, моделі, вибір рівня деталізації там і так далі. Також цікаво, не можу сказати, що прямо must-have навже. Про нас тестування класно почитати десь перед будь-якою співбесідою, якщо у вас десь там є такі питання по перформансу. Це дуже класно, що ще дає ICTB, воно дає дуже круте overview за короткий термін. Це така вижимка з багатьох книжок. У них там в ресурсах в кінці є дуже багато посилань на стандарти, на книги. Зараз наш час дуже важко знайти стільки часу, щоб це все особисто перечитати, там, якщо ви не спеціалізуєтесь на якоїсь галузі. Брати сілабус на 50-60 сторінок, і ви маєте overview на best practice буквально по кожній частині. Може, не всі там супер up-to-date, але все одно вони мають дуже класну базу. Ну, security tester, це зрозуміло. Тест automation engineer. До речі, automation engineer нема нічого про, ну, тобто там нема коду, так? Нема чогось такого, що треба прямо знати, не знаючи, що тест автоматичний не може здавати мануальщик, до речі, дуже навіть може. Там розглядаються дуже класні речі про, наприклад, які метрики з автоматично актуальні, там, та, або, наприклад, керівництво хоче від вас бачити. Це дуже буде актуально для манул-лідів, тому що дуже часто, наприклад, в матриці манул-лідан є необхідність написати хоча б якусь дуже поверхневу стратегію з автоматичною також, окрім мануальної, та і мати якусь базове розуміння. І це дуже круто, тому що якраз таки є сертифікація, яка маленький текст, який дозволить вам оце базове розуміння отримати. І змінить це просто базове розуміння must-have для manual QA, особливо так, для будь-яких, ну, може, для автоматично менш актуально, але для мануальщика обов'язково хочу просто це перечитати, тому що тут є як актуальні теми, наприклад, там accessibility згадується, там не можу сказати, що там прям дуже багато він розкривається, але оцей підхід, коли ви ставите себе на місце кінцевого користувача і юзера, він просто надзвичайно важливий для тестування, і тому там розповідаються дуже класні практики, як це можна оцінювати на зручність. Не завжди в нас є переважності, навіть немає окремого якогось юзабіліті тестування на проєктах, і тому звичайний manual QA, він перебирає певною мірою частину цього тестування на себе. Ну, от
ще новенького теж брати там advanced менеджер, це буде керування командою, процеси, там такі загальний більш флоу менеджмент тестування. Для тест-аналіст це мерфі будуть блекбокс технічний тест-дизайн, техніка тест-аналіст це вайтбокс. Ну, там експерт рівен це вже трошки хіруєшся далі, ми не будемо дуже детально зараз зупинятись. І foundation level ще agile тестер від галузення. От agile тестер, вони мали два сілабуси окремо. Та foundation, який був такий більш там орієнтований на waterfall і базові концепції, і agile, який був такий якраз про про Scrum, про Kanban, про XP, переважно він розкривав себе. І там різні от, техніки, те, що актуально зараз у нас в переважній, там більшості проєктів, бо, як кажуть також ICTB в них по статистиці, 79% проєктів наразі з опитування, яке вони проводили, якраз містять якусь методологію з Agile. От, ну і також Foundation відкриває нові зараз, додалося Advanced рівень у Agile, але вони Foundation обов'язково для того, щоб рухатися далі в ту сторону Agile. От, і що ж змінилося 9 травня цього року? Щось настало нового. Тепер вони випустили нову сертифікацію, яка тебе буде під номером 4.0. Попередня була 3.1. От, і яка вони подивилися, що за 5 років, все ж таки, так як більше проєктів все з Agile переважають, і вже недостатньо просто базових концепцій, і більшість людей, в принципі, зупиняється на Foundation сертифікації, і, наприклад, рідко бере той Agile, який, в принципі, їм більш потрібний, тому що, наприклад, зараз на більшості співбесід вас будуть питати щось про Scrum, не тільки про якісь церемонії, та, не знаю, як показує практика більшості співбесід, багато людей навіть не можуть внятно описати, що таке definition of done. А це важлива частина, наприклад, того самого Scrum. Вона є в Agile сертифікації, але, в принципі, вона в попередньому Foundation трошки згадувалась. Але от до чогось її окремо не вибирали, та дуже рідко хто здавав окремо Agile. І виходить, що базове поняття для ватерфола є, а на ринку все ж таки не ватерфол переважає, та Agile. Ну, було прийнято рішення зробити такий мікс. Вони не хотіли зліпити два в одну, щоб не робити такого Франкенштейна, вони взяли дещо, що повторюється. Тобто я би сказала, що приблизно десь близько 20-30% Agile, може так, ну, 25-20 перейшло в додалося до фундейшена 3.1. Тобто, але 75% основної інформації збереглося. Єдине, що багато чого скоротилося, і ми зараз ще такі пройдемо швиденький overview про що саме там, які в чаптерах, там більш розберемо більш детальніше, щоб було зрозуміліше. І для тих, хто вже має попередній фундейшн, щоб ви також були, то скажеш, up-to-date від того, що ж там такого новенького, якщо там, наприклад, нема багато часу там чи перечитувати і порівнювати. От, і як я згадала, що лабу ще 3.1 більше була термінологія концепції, базові принципи, та якісь там фундаментальні процес тестування, отакі от речі більш детальніше розглядалися. І от в 4.0 вони взяли якраз, додали той agile тестування, фокус на risk-based тестування, тому що це все ж таки найпоширеніший підхід. До речі, Redsco вони зараз забрали повністю. І також вони змінили такий підхід до тестування, так якщо раніше тестування це розглядалося от в 3.1, це як такий, як в Waterfall, у нас є QA, це його професія, він займається суто тестуванням, то тепер він, так як і в Agile, відповідно, та, вони не, що це не якась постійна функція, що це роль. І от оцей роль тестувальника, в принципі, можна брати на себе, так само, як там, та, людина може поєднювати там, роботу девелопера, QA, Scrum Master, Product Owner, і от тестування тепер він більше відноситься як просто як якась функція і роль. Тому що в Agile в командах переважно, та вони йдуть по правильному. Це така міксована команда, яка може бути мати багато скілів. Та і, наприклад, одне зі змін, от в 3.1 завжди казали там, що дебагінг, та це, наприклад, завжди тільки відповідальність девелопера. Та це не відноситься до ролі QA.
А от відповідно до Agile, це не пряма обов'язок та не прямий обов'язок QA, але QA вже може бути задіяний в дебагінгі, в написанні коду, залежно від того, які в нього є скіли. Тобто команда не поділяється. Та пам'ятаємо, в нас є Product Owner, Scrum Master і DevTeam. І от той DevTeam, як він між собою поділяється, це вже таке, це вже залежності, вони можуть комбінувати між собою ролі. І, в принципі, один з неправильних відповідей, коли вас питають, та які є ролі, це починати розказувати там PM, тестер, дев. Ну, це не зовсім так, тому що от є просто дев-команда, яка може бути, мати в собою багато тасок, там, поєднувати. От по контенту, що у нас ще змінилося? У нас навіть перейменувалися деякі розділи, їх лишилось так само 6, але тест техніки у нас перейменувалися тест аналіз та дизайн, тест менеджмент тепер не зовсім менеджмент, а більше менеджинг тест активіті не переформулювали. І тул support for testing тепер просто тест tools, тому що багато чого з того забрали. Зараз ми якраз до цього йдемо. От тепер виглядає нова структура. Дещо забралось, дещо додалось, от ми зараз будемо говорити про кожен з розділів окремо, але, наприклад, навіть в четвертому розділі там у нас додалося Collaboration Based Test Approach, якого раніше не було. Багато чого дещо коротилося, дещо об'єдналося, дещо переназвалося звичного там. От. Потім поговоримо, як найкраще тепер готуватися до того 4 роки. Це намінилося в нас в першому чаптері. Перший чаптер – це у нас Fundamentals of Testing. І тепер, от ті, хто знає, коли ви спитаєте про принципи тестування, там з наших 7 чудових принципів, два змінили свою назву. Якщо попередній це у нас був Beware of Pesticide Paradox, то тепер він називається Test Warehouse. Суть його не змінилась. Це все логіка та сама, та, що нам треба апдейтити тести. Але тепер він просто має іншу назву. Тобто, якщо ви десь тепер зустрінете тест Сварала, то знаєте, що тут той самий пестицид парадокс, парадокс пестициду. І ще одна, це absence of error is a fallacy. Тепер змінився на absence of defect fallacy. В принципі, я навіть погоджуюсь з цією заміною, тому що в контексті самого ж фондейшена error і defect мають зовсім різне значення. Або error – це синонім містейка, а defect – синонім того там фейлера, бага. Тому відсутність багів, наприклад, в додатку, та не мало би, як це сказати, точніше, то це той самий принцип, та що ми не маємо думати лише те, що дуже класно, що в нас є якийсь класний тестований продукт, але треба не забувати, що цей продукт повинен задовільняти потреби юзерів. Тому що якщо він цього не робить, то неважливо, наскільки він класний відтестований і як мало в ньому дефектів, він все одно нікому не буде потрібен на ринку. От, наступне, що ще змінилося, це дуже сильно скоротився Fundamental Test Process Opus. Прям його порізали сильно-сильно-сильно. Там тепер це просто буквально декілька речень. Може, там окремо винесли якусь там тествару, там продукти, та от його трошки там роз'єднали на декілька частинок, але він дуже скоротився. Знаєте, що можна тепер по фондейшену, по сілабусу 4.0, зрозуміти більш глибше ці процеси, я б сказала, що цього замало, щоб воно вам відклалось. Тому от одна з подальших порад, якою буду казати, це читати обидва силабуси. Тобто не пропускати, тобто 3.1, там воно більш розширене, і от той опис все ж таки, та, вам, ну, читати два силабуси – це трошки більше тексту, але просто коли ви маєте лише два речення, от коли ви дуже глибоко, наприклад, ви зрозуміли якусь тему, ви читаєте ті два речення, кажете, ну так, це все правильно сказано. Коли ви ще не розбираєтесь в цій темі, ви читаєте ці два речення, ви такі, ну, ніби клас, воно десь там в одно вухо влетіло, в інше вилетіло, потім ви зустрічаєте там 25 тестів на цю тему, і ви не можете відповісти на ті питання, тому що тих двох речень вам недостатньо, щоб зрозуміти. Ті два речення не пояснили якісь там залежності, та що на що може впливати, воно не відклалося так глибоко. І от багато тем, ті, які були скорочені в 4.0, але вони більш детальніше в 3.1, я обов'язково раджу їх читати в 3.1. Де їх більше, ніж два речення. Також ролі в тестуванні, вони раніше були в там незалежні тестування та ролі, оцей от останній також Independence of Testing, і ролі вони були колись більш розписані в п'ятому чаптері, тепер вони скоротилися і переїхали в перший.
Що ще додалося тепер? В Essential Thesis і Good Practice. Раніше у нас там була така тестування, та, що треба там, наприклад, комунікувати з девелоперами в такій більш там легкій формі, там, де не створювати якісь конфліктів на темі дефектів, та якісь така була просто спальна етика. Тепер вони туди додали більше, наприклад, оцих skills та і good practice, саме, тобто, які скіли потрібні тестувальнику, окрім тої якоїсь там загальної етики, воно більш детальніше. Та загальні скіли додався з agile, оцей whole team approach, та, коли у нас команда сидить разом, коли в нас вся команда відповідає за якість, в agile не QA відповідає за якість, а вся команда, всі і девелопери, і бізнес-аналітики, хто б у вас не був в команді, всі responsible for quality. Не лише цей. І от ця частинка також додалася тепер в перший чаптер. Так, другий. Testing for the software development lifecycle. Тепер раніше там згадувалось просто там, що у нас є декілька методологій, є декілька пунктів, та, якісь там, які актуальні там для кожної методології. І такий він, кожен рівень, який описувався, він був повністю відокремлений, такий, як, ну, сам по собі, щоб зрозуміти ідею, і більше схожий на, знову ж таки, waterfall. І ми, що додалося тепер, та? Що там згадується також, кожен в методології також, переважно це там waterfall, V-модель, та, тобто послідовні, і будуть інтерактивні, інкрементальні. От, в принципі, те саме, та? Але додаються ще такі підходи, як testing as a driver of software development. Тепер не просто, що є такі різні моделі тестування, розробки програмного забезпечення, і от, типу, як, наприклад, в Waterfall у нас один буде підхід до тестування, та? В інкрементальних там ітеративних моделях у нас буде інший підхід. А тепер вони пішли далі, тобто це не ми, не тестування адаптуємо під модель розробки, а тепер тестування може бути драйвером розробки. Тобто, і згадуються там у нас три варіанти, та? Test-driven development, behavior-driven development і acceptance testing-driven development. Ну, ми зараз не будемо детально про кожен говорити, вони є в сілабусі, але, знову ж таки, про них є лише 2-3 речення. Але в 3.1 їх нема взагалі, тому піти, наприклад, в 3.1 почитати не можна буде. Але є вихід. Та? Я потім в матеріалах я розкажу, де, з яких частин можна брати собі детальніше про ту частинку, яка додалася з Agile. Тому що навіть якщо ви візьмете книжку по 3.1, та, там, де був Дороті, той теж Рекс Блек, яка четверте видання по STQB Foundation, в ній також вони не будуть згадуватись. Але в ній є окрема книжка Рекса Блека, яка базується на підготовці до Agile сертифікації, і в ній оце просто орендовано там просто ціли по 3-5 сторінок на кожен цей підхід, і ви можете розібратись детальніше, тому що коли у вас є лише два речення, потім, наприклад, студенти сідають за тести, і вони не можуть знайти, тобто, очевидно, та, яка відповідь правильна, між цими трьома методологіями. Також навіть була ситуація, де там хлопчик пішов питати в чатика GPT, він йому теж сказав те саме, як і він і думав, але це все було неправильно, та, згідно цього. Тому, до речі, не довіряємо чату. Мала досвід на одному з хакатонів, де ми робили цей такий ніби помічник для навчання тестувальників. Але як показує практика, що третій, що четвертий чатик, вони всі вирішують задачі з ISTQB Foundation, наприклад, готові там неправильно. Вони неправильно рахують граничне значення, пропускають багато помилок, тому що вони не розуміють контекст. І я би не радила питати, наприклад, в чата якісь теоретичні питання, тому що він деколи каже правильно, а деколи навіть в принципі не може правильно назвати. Тому тут такий соу-соу, і я би, як то кажуть, довіряю, але перевіряю. Також що ще додалося? Додався DevOps і тестінг. Та тепер, але ж справді, якщо ми чого додалася ця частинка з Agile, бо зараз тепер неможливо уявити собі там розробку без того самого Jenkins'а, да, без швидких збірів, бо це така основа Agile, тобто автоматизувати як можна більше, дати можливість, ну це такий ідеальний варіант, особливо для веб-продукту, там, на жаль, з мобайлом так не працює, там завжди у вас буде більша частина мануального тестування, ніж автоматизованого. Але от, наприклад, з вебом, це дуже реалістично, та? От в нас там далі буде в
п'ятому розділі додасться піраміда цього тестування, там тест піраміда, який буде оці автомейшн, та, що у нас юніт-тестів завжди буде більше, потім трошки менше інтегрейшн-тестів, end-to-end-тестів там, і так далі. От. І основна тепер ідея, щоб зробити збірку як можна швидше. І зробити збірку і заранити тести. Тому що ми отримуємо цей швидкий фідбек, максимально швидкий, та не коли вже QA знайде ту помилку, а коли тести пробіжачі тільки на етапі, як тільки девелопер почав робити та збирати, пробігли тести, в нього впало, він виходить, це фіксує, тобто ми не чекаємо. Це ми набагато швидше знаходимо. І тепер от частинка DevOps, яка інтегрована в майже в кожен там проект, я думаю, хто працює, та вона стала обов'язковою. Її раніше не було в труден. Але на співбесідах вас теж будуть це питати. Будуть питати, чи ви працювали щось, чи знаєте, там, хоча б з тим самим Дженкінсом. От. І тут база, навіщо це потрібно, що це дає, вона також додали в цей 4.0. Додався цей Shift Left Approach. Це, по суті, в принципі, майже все те саме. Та? Shift Left Approach – це такий ніби сув вліво, але це значить, що ми просто починаємо тестувати ще раніше, ніж зазвичай. Та? Не коли там прийде якийсь код, а деколи, от, наприклад, TDD, це може бути також ідеальний варіант, але вони всі, в принципі, підходять під цей Shift Left. Тобто це реалізація підходу Early Testing, та? Тобто раннє тестування. Чим раніше почнемо, а чим швидше знайдений дефект, тим дешевше він коштує для його виправлення. Чим пізніше ми знайшли, тим дорожче він буде обходитись, тому що навіть переробити щось, це робота, там час девелопера перетестувати, час QA, якщо це треба ще десь напрод перезалити, це ще й буде там DevOps, якийсь менеджер задіяний, цим всім людям треба платити гроші, тому що час – це гроші. Тому так, чим швидше ми знайшли, тим краще. От, і, наприклад, в TDD це буде якраз, коли пишеться взагалі, та пишеться тест ще до того, як буде написаний код, він раниться, та він, там, звісно, що тест не пройшов, тому що кода ще нема, там нічого не повернулося. Потім пишеться код, щоб тест пройшов, робиться рефакторинг і починається все спочатку. Тобто цей ми можемо починати тестувати ще швидше, там ми можемо писати от, критерія, там, оцінювати їх, тестувати, та? Коли ми можемо, от, наприклад, в ATDD, ми будемо писати там тест-кейси, ну, це, в принципі, до речі, дуже поширена практика в скрамі, це ми пишемо тест-кейси ще до того, як буде написаний код, там, на початку спринта, наприклад. Додалися ретроспективи і процес імпровменс, це, до речі, теж важлива частина всіх, кого, наприклад, є скрам і є, наприклад, ретро, додається там, наприклад, яка їх цінність, навіщо ми використовуємо ці ретроспективи. В принципі, не завжди їх використовують, але ну і це я б не сказала, що це дуже класно. Я не фанат того, щоб робити там, наприклад, обов'язково що спринтата. В принципі, непогано, якщо це не дуже довго, але не прям мастрив, але не рідше також, ніж раз в місяць, тому що за мене дає якісь нюанси, які було б непогано говорити. І якщо це повністю відкладається, ну, це також має певні наслідки. Та от порушення багатьох, наприклад, відсутність румінгів. Я вже мала такий досвід, коли нема багатьох оцих підходів, які практикуються в Agile, хтось каже, ой, вони не потрібні. Я бачила, що буває, коли їх нема. І я скажу, це я тільки тоді зрозуміла їх цінність, коли я побачила той хаос, який деколи створюється за відсутністю деяких речей. І хтось каже, от нас немає, класно, але вони мають купу других інших проблем, наприклад, та, з якими потім зустрічаються, які можна легко виправити, додавши, наприклад, правильно, та би, знову ж таки, це ненормально, коли у вас мітингів більше, ніж роботи, та, але повна відсутність мітингів, це також породжує там певний хаос, і коли ви витрачаєте на те, щоб розібратись, спитати більше часу, та, ніж все одно, от, то, ніж реально ви потім робите роботу. Тому що вам той clarification за відсутністю певних мітингів все одно вижирає дуже багато часу. Що лишилося, але також дуже сильно скоротилося. Лишилося test levels. Тепер це буквально теж декілька, там, один абзац маленький. За кожен рівень. Чи цього достатньо, щоб розуміти, я вважаю, що недостатньо. По тест-рівням обов'язково, просто must-have, читати 3.1. Там майже ціла сторінка відводиться на кожен рівень, де описуються типові цілі кожного рівня. Та, а це важливо, тому що вас потім будуть питати на іспиті, наприклад, а яка ціль, от, наприклад, чи мають всі рівні однакові цілі?
А в, ну, в 4.0 це не написано, чи які вони там мають цілі кожен. Наприклад, ну, не роз'яснено якісь там типові помилки, та? І на цьому вас будуть на питання все одно підловлювати. Тому я вважаю, що 3.1 обов'язково тут перечитати. З видами тестування я також скоротилась, там дещо позабиралась. Maintenance-тестинг дуже порізали, та? А maintenance-тестинг це, я вважаю, також дуже важлива частина, тому що це вже тестування, коли ви вийшли в продакшн. А це, в принципі, більшість наших продуктів. Та? Це може бути, що якщо у вас якийсь проєкт з нуля, ви можете там півроку працювати на нарощенні функціоналу перед тим, як ви вийдете в продакшн, і ваше тестування там ви можете не ранити регресію, то не знаю, місяцями, може, вам не актуально буде. Бо у вас немає якогось імпакту, у вас немає ще юзерів в продакшн. Ви собі можете тестувати не так само, як коли ви вже вийшли в продакшн. От ви виходите в продакшн. У вас є інші речі, які будуть формувати ваш скоп регресію. Та ви не можете ранити одну ту саму регресію постійно, тому що нема сенсу. Та коли у вас змінилася якась тільки логотип, на що вам перезапускати повну регресію? Це теж час, на час це гроші. От. Але є там ключові фактори, та, які впливають. Там розмір змін, наприклад, розмір самого продукту, наскільки ризиковані були зміни. Там, і от. І оця частинка, вона була трошки більша, більш детальніше пояснювалася, та, що може бути впливати, що може бути тригером. От зараз вона скоротилась, тому теж дуже раджу почитати в природи. Цей розділ, він зазнав, може, найменше змін. Він нічого нового, в принципі, майже не додалось, окрім маленької «Benefits of early and frequent stakeholder feedback». Тобто, на відміну від Waterfall, в Agile, та одна з наших переваг, це буде те, що ми, наприклад, що 2 тижні, якщо це якийсь там стандартний спін, показуємо замовнику демо та кажемо, що ми зробили. Робимо якісь там PO acceptance, точніше там acceptance там для product owner, і отримуємо швидкий фідбек від них, від замовника, та, від зацікавлених осіб, якщо все пішло не так. Ніж коли ми це робимо по влітку або наприкінці проєкту. Дуже скоротилися види рев'ю. Також я сподіваюся, що вони не будуть просто такі самі детальні питання на іспиті, як було раніше. Тепер вже не питають. Ну, тобто, з плюсів це те, що 3.1 треба було там чого не зубрити, та? Хто драйвить, який цей, що, хто лідить, який вид, коли треба там якісь чек-листи, ще щось, там було прям до кожного пунктику, та там можна було доколупатися, могло б бути питання. От, зараз вони просто більше загально описують, але я б радила все одно прочитати в 3.1, трошки детальніше, чим кожен вивід рев'ю відрізняється. От, і я б сказала, що це допоможе зрозуміти їх трошки краще. І що забралося, це Applying Review Techniques. Там був цілий такий розділ, там види, як дивитися, там з різними role-based, там ad-hoc і так далі. У цього я вже не знайшла в 4.0. Так, 4-й чаптер, також мій улюблений, напевно, це тест-аналіз і дизайн. Тут більше швидше по... раніше був тільки тест-дизайн, та? Я б сказала, що тест-аналіз це такий, це якраз те, що новеньке доталося в кінці до нас. В нас розглядається 3 види технік тест-дизайну: black box, white box і experience-based. От experience-based не змінилось, тому я їх сюди не додавала. З black box в нас забралось, раніше розглядалося 5 технік. Та? Це не всі, які є. Але це всі, які мали бути тільки от в рамках фаундейшну. Якщо ж ви, наприклад, проходите якісь тести, я покажу, які є сайти, да, де можна найкраще проходити тести, але раптом, от, наприклад, якісь таких стопових популярних ви знайшли проходити тести для фаундейшну, і вам зустрічається щось там з Cyclomatic Complexity, якісь там cause-effect-графи, чи навіть там, ну, рідко щось перевесу буває. Але цього всього, і там люди лякаються, ми такого фаундейшні не читали. Воно і не буде в фондейшені. Просто деколи попадають питання з тест-менеджера, з тест-аналіста, з технікал тест-аналіста в ті підбірки. І тому, ну, там вони лякають. Тобто в рамках фондейшену, як 3.1, так і 4.0, будуть базові. Це граничні класи еквівалентності, граничні значення, тобто границі тих самих класів еквівалентності, decision table та табличка прийняття рішень, і state transition diagram. Це коли ми будемо ну, там, перехід зі стану в стан, так? І от була 5-й це use case, її забрали повністю. Тепер задач на use case у вас не було.
але будуть задачі по юзер-сторінкам до того останнього підходу. Whitebox тестування, був statement testing, там якась там цього слова. Не процедура, але, умовно кажучи, це коли ми тестували кожен стейтмент в продукті, і був раніше decision testing, а зараз його замінили на branch testing. І от branch testing – це якраз таки, коли в нас є лінійки коду, та якісь там, умовно кажучи, код, який у нас unconditional, тобто який йде один за одним, та, і conditional. А conditional – це якраз, от, наприклад, ті самі decision. Та. Тобто, коли у вас є якийсь if, і в ньому вже є conditional, наприклад, умова, та, і результат може бути або true, або false. Decision testing – це ми рахували coverage отих outcome-ів кожного decision. Тобто, у вас був if, і в нього є true-false, і нам треба було порахувати true і false, от у нас є вже два. Якщо ми кожен з тих ауткамів протестували, маємо, наприклад, якщо у нас один if, та, то маємо 100% decision testing coverage. От branch testing, він себе включає вже і statement, і decision coverage теж. Collaboration best test approach. Це детальніше розбирається у той LTDD, тобто написання user story, обов'язково вноситься, додаються acceptance критерія, що складається user story, додається сюди, будуть просто тести, приклади user story, які треба проаналізувати і відповідати на відповіді. Я б сказала, що це порівняно між use case тестами і collaboration based, то collaboration based складніше по задачам, ніж ті задачі, які були на use case в 3.1. От ця частинка трошки змінилась. Але вам може допомогти практика. Тобто, чим більше ви працювали з user story на проєкті, тим, в принципі, ви інтуїтивно на багато питань зможете відповісти. Так, що у нас там ще? Так, п'яте ось. Що додалося? Там додався contribution to iteration і release planning. Та, тому що це частинка agile. У нас є план ітерації нашого спринта, так само, як у нас є беклог спринта і беклог продукту взагалі. Також от ми можемо планувати реліз в цілому, і в якому той реліз може бути і кожної ітерації, та, а може бути, наприклад, що у вас не знаю, там 5-6 ітерацій, тільки і потім реліз. От. І розписується просто планування, і як тестер може контриб'ютити, але все одно це не так детально, як в сертифікації по Agile. Тут такі більш light версія. Test strategy, test approach забрали повністю, лишився тільки той risk-based. От вже стільки не буде, там розглядалися раніше багато варіантів, зараз лишився тільки по аналізу ризиків, про risk-based. Estimation technique. В нас раніше були metric-based і expert-based. Тепер вони, в принципі, так і лишилися, але вони поділилися та, ще на два підвиди кожен. Тобто в нас тепер є це estimation-based on ratios. Тобто це, коли ми робимо це в перші два, це саме metric-based. Перше, ми базуємось на певних якихось коефіцієнтах. Ну, наприклад, там, ми знаємо, що у нас з нашого досвіду, там, наприклад, там, у нас development займав там три частини, тестування дві частини. Та, або, наприклад, деколи роблять там, як от оцінюють estimate якогось там проекту, та там 30% на тестування закладають. Оце є ті певні коефіцієнти. Екстраполяція, це буде, ми просто взяли якісь схожі, наприклад, у нас прийшов замовник, каже, от хочу собі інтернет-магазин, ми такі, о, а ми якийсь схожий інтернет-магазин вже робили, подивилися просто на циферки, скільки в нас це зайняло минулого разу. Наприклад, зайняло це у нас там 6 місяців, наприклад, та от стільки роботи, стільки води. Ми просто дивимося на вже готові цифри. І наступні два, це тепер та, той experience base поділився на дві частини. Wideband Delphi – це наш planning future, estimate, наприклад, в StoryPoint'ах. І друга частина – це цей pre-point estimation, коли ми рахуємо по формулі наш той optimistic, pessimistic, умовно кажучи, там якийсь реалістик оцінку, якусь середню. І вираховуємо по формулі. І, в принципі, це все, що змінилося, та просто розмилося на два підвиди. Так, пріоритизація додалася, тому що, в принципі, пріоритизація тест-кейсів – це важлива частина. Як показує практика, дуже часто на співбесідах, коли питають, наприклад, які можуть бути, ну, там, описати поля, та які мають бути в тест-кейсі, 80% не згадає про пріоритет.
про priority для тест-кейсів. А це дуже важливо, тому що це важливо казати, тому що якщо у вас обмежений час, що ви будете починати тестувати? Ясно, що з того, що highest priority, так? Як ви будете складати якийсь графік рану? Все одно ви маєте починати там з P1 з найвищого пріоритету. Ну, хіба що у вас там якісь ще dependency, ви почнете щось не такого важливого. Але реально, найчастіше, це дуже важлива частина, і це обично сюди додали. Піраміда, оця автоматизація, наша тест-піраміда, додалися тестові квадранти. Раджу зразу погуглити собі, от квадранти також є в книжці, бо, як це сказати, я не можу сказати, що я дуже багато це ті квадранти використовували десь на практиці, майже, напевно, ніколи. Швидше це якась база, так, просто загальне розуміння, як що поділяється, можна прочитати в книжці і обов'язково погугліть для тестових квадрантів собі картиночку. Тому що от вона вам допоможе розкласти, бо чому, що це просто текст. От не знаю, чого в деякі слабості додають картинки, а от оця картинка, вона була обов'язково потрібна, але чогось її не додав. Комітинг за статусом тестів. Риск-менеджмент додався. Тобто, ну, ми не кажучи, як ми можемо це робити, якісь дашборди, дейлі, там, репорти і так далі. Оці ці часники також не було. Шостий. Чаптер, в принципі, там було і так не дуже багато. Він був, напевно, найменший з усіх. І став ще менше, ніж був. От в нас була початка, у нас був тест-тул класифікейшн. Він тепер просто замінився на Tools Support for Testing. І там просто перелік якихось видів тулів. І тепер є просто бенефіти і ризики автомейшн. Все. От все, що було, це от всі секції оці перелічені, вони повністю забрались. Тобто, як вибирати тул, якісь базові принципи там, да, для тула selection, як його там робити оті якісь пілотні проекти, вводити в продукт, там, success factor для використання тулів. Цього всього тепер немає, воно повністю забралось. Я би сказала, що для просто для базового розуміння також радили би повністю прочитати шостий розділ, чисто для себе, з варіанту з 3D, бо там це все розписано, тепер цього нема. От, і такі, напевно, ключові питання, та, так як ви можете здавати оцей 3-1, якщо здавати його англійською, він ще доступний до 9 травня 2024 року. Тобто всі, хто, наприклад, почав готуватися по 3-1, а не по 4-0, і хоче 3-1 здавати, у вас є ще така можливість, тобто вони дали час на перехід. Якщо хтось хоче здавати не англійською, то часу небагато лишилося. Бо, наприклад, я знаю варіанти, коли дехто зі студентів здавав іншу мову, тому що, наприклад, вчили німецьку в школі, взагалі не розуміють англійську, ну ніяк. Працюють на якихось проєктах, там, не знаю, з італійською, з німецькою, там, хтось російською навіть здавав, тому що, ну, просто там англійське дуже-дуже важко. Є варіант, якщо такий, наприклад, там pre-intermediate англійська, там не найкраща. Ви хочете здавати все ж таки англійською, краще йдіть в тестовий центр, вам дадуть словничок, і обов'язково беріть додатковий час. От, якщо ми не будемо сьогодні розглядати, як взяти додатковий час для тестового центру, але якщо буде якісь питання, ви завжди можете знайти мене десь в LinkedIn, на Фейсбуці, написати, в мене є просто гайд, я робила іншу презентацію, можу поділитись, але обов'язково беріть додатковий час, і там дають словничок. Якщо ви бачите, що ваша найбільша проблема – це не те, що ви там не знаєте, та, якісь там рівень, а просто не можете зрозуміти питання через те, що там якісь синоніми деколи трапляються, що я читаю, я не розумію. Вони два варіанти відрізняються одним словом. І я не знаю, що це за слово, уявлення немає. Я шукаю словничку, коли була в тестовому центрі, і така, а, ну, тепер я розумію. Та? Тобто це просто якийсь синонім, який рідко вживається, але може бути десь в іспиті. От, також 4.0 вони запевняють, що це тепер це така сама класна база, та, нова. Тепер це той фондейшн, який дозволяє вам здавати advanced рівень, рівень спеціалістів. От, тому, так, в принципі, тут особливо нічого не змінилося. Для тих, в кого вже є 3.1, що і попередні версії, та, наприклад, хто здавав 11-го року, для вас воно все так само лишається валідним. Тобто ви можете бути впевнені, що ви все ще маєте валідну сертифікацію з фондейшеном. Але маленький про нюанс. Якщо ви йдете кудись на курси, наприклад, там ви вирішили готуватися за допомогою когось, всі оті, що в них там є акредитовані якісь там тести і так далі, вони дозволяють викладати
Ну, до речі, цікава річ про викладання за STQB. Достатньо, в принципі, мати самому сертифікат для того, щоб ви могли комусь допомагати готуватися. Так от, вони тепер кажуть, що по 4.0 у вас має бути Foundation Pro 1 плюс Agile, і тільки тоді ви можете, або перездати 4.0. До речі, всі, хто хоче, може здати 4.0 собі додатково, навіть якщо ви вже маєте Pro 1. В мене от навіть в цьому, як він там, цей персонує, так, якщо я, наприклад, захожу в Pro 1, він мені не дає подивитися далі опції, наприклад, щоб комусь показати, так, по Foundation Creation. Він каже, важе, є це ж ратифікація, все, ви не можете проходити далі. А 4.0 дає повністю забукати всі з нуля, тому що вони тепер дозволяють перездати 4.0 по бажанню. Але це не обов'язково. Ваша валідність попередніх сертифікатів нікуди не дівається. Тільки от, я звертаю увагу, та якщо хочете піти кудись, чи мають вони ще Agile. Тому що або 4.0, або 3.1 плюс Agile. Тому що от та, ті 30%, які додалися, вони йдуть повністю в сертифікації Agile. І от по цій частині вважається, що вам допомогти не можуть ті, хто не здавав Agile додатково. Найкращі матеріали, так? Може, якраз буду потрошки вирішувати базовий ліцей і переходити до питань. Я можу почну спочатку з питань, які найбільш поширені, і потім, якщо такого питання у вас не було, то буду рада почути ваші питання. Так от, по чому краще готуватися? У нас є дві книжки, які ідеально підходять під 4.0. Та я чула вранці, що хтось казав, там, хто не радить здавати 4.0, каже, що немає літератури, на яку можна спиратися, та дуже мало інформації. Поки що та по 3.1 книга є, а по 4.0 книга не вийшла. Ну, але вона вам і не потрібно чекати ту нову, якщо ви вже взялися за підготовку. А є, от вам достатньо той, що 4.0. Якщо у вас є питання по той базовій частині, яка лишилась, а вам допоможе ця книжка. Якщо ви хочете от по HDD, BDT, просто по TDD, по квадрантам, по піраміді, по якимсь там ретро, по всьому, щоб додалося нового з Agile, вам допоможе ця книжка, яка повністю розписана для ITKB Agile. В мене є обидві в PDF, якщо комусь теж буде треба, бо їх не дуже легко знайти, особливо цю. Почуть, я можу поділитися. По курсам, якщо хочете подивитися, наприклад, ви не хочете йти кудись на курси, але хотіли б подивитися собі десь в ручний час, наприклад, на Udemy, є така найкращий, який взагалі є курс від Protest Solutions. Вони мають лише два Foundation і Agile. І от в Agile в них просто персик. Дуже класний. Також класно пояснюють Foundation. Багато картинок, гарні приклади. Якщо щось будете дивитись, то дуже раджу ці курси. Це, напевно, найкраще з усього, що є. Якщо дивитися на Udemy, та? Але вони англійською. Такі мост. Або коли ви берете десь йдете на курси, наприклад, в Україні, то, звісно, у вас там підготовка буде читати, що лабуси читатися українською, англійською, та? Але пояснення, якісь приклади і питання всі будуть українською. І для тих, кому лінки читати сілабус, та якісь там є класний канал на Ютубі від M-Square. Може, знайомі, там такий класний дос, дуже гарна вимова. До речі, та, бо я, наприклад, не всі можуть слухати, деколи там дуже важко, тому що слова взагалі там важко ідентифікувати. Але в нього вона просто чудова, він акредитований викладач. І він, в принципі, не може сказати, що він дуже багато детально пояснює, хоча я не додаю пояснення, але він повністю розбирає сілабус. Тобто ви собі можете пробирати, приготувати хісти, щось десь фоном включити і слухати його десь там паралельно. Та він майже всі питання, які є в сілабусі, він просто дослідно його перечитає і пояснить ще своїми словами. Також це класний канал. По тестам. Best of the best. Поки що просто нема рівних. Це перший варіант на Udemy. ISTQB Foundation Level Preparation курс 1000 питань. Вони вже апдейтнули буквально за місяць і до 4.0 версії. Вони багато чого взяли за Agile. Якраз що відноситься до цього і вже запихнули сюди. Тому всі, хто хоче готуватися по 4.0 і важко знайти тест. Найкращий курс. Він коштує близько $15, якщо ви будете купувати на свій аккаунт просто Udemy. Зверніть увагу, що
він входить в більшість цих пакетів люди міфу бізнес. Тобто, якщо у вас в будь-якій компанії, де ви працюєте, є корпоративний Udemy, доступ до навчання, наприклад, Сікум є, і він входить туди, що, до речі, теж дуже класно. От, то ви можете просто безкоштовно на його дивитись, клікати, там можна скачати собі додаток на телефон. В принципі, я скажу, Udemy for Business, це буде просто два окремі додатка з двома окремими логінами. От, якщо немає Udemy for Business, можна придбати так. Це $15 найкраще буде ваше вкладення, здачу іспиту, тому що це просто курс немає рівних. Наразі ні, от зрадені паштолат Word 99, вони... Ну, може, добривиться багато позицій, але вони не настільки зручні в перевірці, в самоперевірці, наприклад, а от є додаток, ви можете собі клікати, дивитися, скільки відсотків ви набрали, там є якісь пояснення, такі хоча б коротенькі, та чого це неправильно, чого правильний варіант. Не до всього завжди, але все ж таки, тут де коли трапляється питання, там десь тест-менеджера, мені декілька разів сказали, питали, типу, що ж це за задача там. Ну, або якісь такі питання, але дуже рідко. Та, переважно, це вони дуже класні, і вже є, як по версії продукт, якщо ви будете готові, хочете це постій, так і хочете ремонтуватися. Просто best of the best. Оце курс дуже радий. Там не постійно є якісь тематики, для нових користувачів ви хочете приблизно $15. Це дуже багато питань. І, до речі, як показує практика, всі, хто пройшов ті питання, не здав ще жоден нижче, ніж на там 35, 37, 39 балів. Ці питання дуже допомагають набратися практики. Я би сказала, що багато є курсів, де розглядається просто теорія, це все класно, ви прочитали сілабус, ніби ви розумієте, ви сідаєте за тести і починаєте фейлити один за одним. Чого так виходить? Тому що вам треба час, щоб навчитись уважно читати питання. Це дуже важливо, тому що ви не побачили якийсь нот, не помітили якусь частину. Чим більше ви практикуєтесь в тестах, тим вища ймовірність того, що ви класно здасте іспит. З першого разу. От, в принципі, ну так, це, я зараз буду говорити ще з опції та по іспиту. Але це поки що найкращий. І сілабус, дехто питає, знайти сілабус. От, сілабус є отут по посиланні, в котасі файтістра Foundation Level на сайті ICTB. Можна собі скачати, так само, як і приклади для іспиту, які є в чотирому, є лише тільки один варіант, але є ще додаткові питання. Тобто до кожної секції, їх там 67 секцій. На іспиті буде, от зараз ми поговоримо, екзамен опуса, є 67 підпунктів, до кожного з підпунктів буде питання. На іспиті буде 40, тобто рандомно з 67 виборюється там 40 підпунктів, до яких буде питання. Кого можна набрати 40 балів, тобто кожна, що задача, що якісь маленькі тестові легенькі питання, вони всі важать однаково 40. Тому якщо ви зустріли якусь велику пачку текста, пролистуйте, ну, ви можете пропускати питання, потім до них повернутися. Тобто спочатку пройдіть всі легші, максимум велику кількість, а потім до складних повертайтесь. Бо дуже часто ваше застряло на якісь задачі по 10 хвилин, та, а у вас, якщо не рахувати додатковий час, та 60 хвилин, 40 питань, це 1,5 хвилин. На задачу треба хоча б 2-3. Тому вам треба оце поділити свій час, та, щоб ви швидше відповідали там. Не діліть, до речі, навпіл. Питання всі йдуть від першого чаптера по шостий. Тобто шостий буде самі останні у вас питання, а початок з першого. І задачі найбільше, та, це йде у другу половину. Тобто починаючи десь від 20-го питання по там десь 20 там, чи 30-й. У вас будуть на ваші 35-й питання найбільше по часу, тому не діліть навпіл, типу, що я там маю собі годину, 30 хвилин на перший, 20-30 на другий, і ви не встигнете. Тому вам треба, якщо берете додатковий час, то 30 на перший, 20 і 45 на другий, тільки так. От вам достатньо набрати 26 балів, тобто 65%, трошки більше половини. Це невисокий прохідний там прям бал, тому ймовірність дуже велика з першого разу. Не забувайте, вам пару тестових питань не сильно допоможе. Чим більше робите, тим краще. Ну і ще плюс 15 хвилин можна взяти будь-хто, ну, англійська, ну, тобто, хто в Україні, для всіх є. І опції вони дають для фундейшену, тест-центр, Flex Remote або Paper Public. Тут на папері, за комп'ютером в тестовому центрі і здолу здавати. Ми зараз швиденько поговоримо про ці два.
Перемагає здачі в цьому центрі. Те, що нічого не треба підготовлювати, там готувати самі, є словничок, дають вже на чому можна писати, стрейтбордик, з недоліків, то що спеціально є, не в кожному місті, не завжди працюють. Буває, що дуже важко знайти час, залежно від тестового центру. В Києві переважно все нема проблем. Більшість цих центрів, але, наприклад, в інших містах це часто проблема. А в менших містах і взагалі нема. Важче взяти додатковий час, це треба десь 3-4 дні погратися з тим, щоб той додатковий час взяти. Це не так просто, як для того, щоб грати вдома, а все одно реально. Не критично, але просто займає час. І дивіться, якщо ви придбаєте пробу в тестовому центрі, додати час потім вже неможливо. Це я також зробила помилку, коли здавала свій 3-1. Я придбала і потім така, щось я хочу ще додатковий час. Я пишу, вони кажуть, а це goodbye. І вже не можна, тому треба додатковий час брати до. І також в деяких центрах, в мене було в центрах, де треба було до 1 часу чекати результат. І це точно такий стрес. В більшості друкують вам зразу через 2 хвилини, але не завжди. А от з дому, там варіанти. Я повністю тепер перейшла на ремонт здавати. Напевно, найзручніший варіант. Якщо вам не треба словничок, то це просто без опція. Можете здавати з дому, знаходячи буде, закордоном, себе. Можна взяти майже будь-який час, на вихідних. Тобто, свята все одно без різниці. Не треба ніколи доїхати, не стиснути, десь не застрягати деяких корків на дорозі. Також дуже легко взяти додатковий час, зараз покажу, це 10 секунд. Загалом недоліків. Стабільний інтернет – це ваша відповідальність. Якщо не інтернет, я зараз розповім, що робити, бо в мене була така ситуація, і в такому студенті. От у вас має бути кімната, в якій можна закрити двері, вікна, і щоб ніхто туди не заходив. Пам'ятаємо, обов'язково це просто заборонено, щоб хтось з вами був. І ніхто не має до вас заходити під час іспиту. Тобто, якщо ви вдома будете здавати відправки всіх там дітей, батьків, когось, не знаю, там пити чай, гуляти на вулицю, зиму стрінь десь там хайдуть в кафе на піцу, щоб нікого не було, поки ви здаєте, щоб потім десь мама зайшла вам запропонувати чай, який буде потім коштувати 200 доларів. Та? Тому що, якщо хтось до вас зайде, буде говорити, вам може просто сказати, що це до побачення, ви втратите спробу, гроші вам не повернуть. От, хоч треба підготувати проти середовища, як повернути книг, якісь написів біля робочого місця, то це треба або познімати, або, як зробила я пішла, один раз здавала з дитячої, інший раз просто з кухні. Це теж дуже зручно, там нічого поруч немає, пішли в кімнату, закрили двері і здаєте. Але не можна писати на листочках. Я зараз покажу, що вам допоможе для того, щоб здавати з дому. Дозволяється лише вейтборд, який можна витирати. Ну, писати не можна. Навіть чистенький А4 біленький вам заборонять використовувати жодного паперу. Дозволяється, щоб у вас на стилі був телефон, який ви потім використаєте, поставите там, ви не будете мати можливість ним користуватись. Пастер, вейтборд оцей, і пляшечка води без етикетки, там прозора. Але пити я не раджу. Налягати так, бо але цього ходити не можна. Тобто цього години 15, тому там якийсь ковточок зробити може, але там подумайте краще. Що вам потрібно буде для з дому? Та достатньо ноутбука, в якого є камера і мікрофон. Якщо це стаціонарний комп'ютер, у вас має бути окремо веб-камера і мікрофон. Chrome, та це окей, тому що всіх є. Паспорт з фото. Обов'язково видалі, це ваш закордонний паспорт, тому що там будуть англійською написані, та вам їм буде легше вас ідентифікувати. Також ще або планшет, або ваш звичайний телефон з камерою. Там ви на нього поставите додаток і буде транслюватися ще одним до мобільний інтернет. Тобто важливо, щоб без перепадів краще не здавайте з мобільної дати. Та десь якісь, якщо є можливість на Wi-Fi, а втикнути кабель напряму, ну, в ноутбук, то краще використати цю можливість, але, в принципі, за Wi-Fi теж окей. Далі, тепер, на що варто звернути увагу, там, як вибирати, що змінилося? Тепер, якщо ви зайдете на сайт SQI, у вас є дві версії, 1 і 4.0. Тут 4.0, він сам, коли пише, шукаєте тобі на сайті. Перший 3.1, щоб ви раптом не придбали не ту. Якщо ви готуєтесь по 3.1, беріть 3.1 версію. Бо якщо ви 4.0, ви 30% спитань в очі не бачили, не готувалися, не читали, ви швидше за все можете не здати. Так само, якщо ви готуєтесь 4.1, то ви 4.0.
Ви можете посипатися на тих питаннях, якщо ви не читали P1, якісь там деталізовані. От, тому я по рейті готуєтесь таку обов'язково на ASP.NET, це що здавати з дому, там, ну, або просто придбати ваучер. От тут дивіться уважно, вибирайте потрібну версію. Якщо ви хочете здавати small standard, то зверніть увагу, що тепер TFL, оце код, та ваш іспиту, що 2018, це для R1, а CTFL 14 для 4, ви не бачите, вони по-різному називаються. І знову ж таки, обов'язково вибирайте потрібну версію. Якщо ж ви берете, наприклад, з дому здавати, от знайшли, відкрили очку, там, попередній слайд, от, наприклад, LearnMo сюди клікнула, мав цей 4 мої, у вас відкриється така штучка, вибирайте країну Україна, навіть якщо ви за кордоном, все одно вибираєте Україну, і якщо ви будете вводити потім адресу українську, достатньо будь-яку адресу в Україні вказати, і вам буде ціна України. Тому що якщо ви, наприклад, в Польщі ще десь поставите, вибирати Україну, у вас буде ціна дорожча, десь на 30-50 доларів, залежно від країни. Тому краще ставити Україн. Англійська самоці з дому. Екстеншн, все, клікнула галочку, маєте плюс 15 хвилин, жодних проблем. Якщо ви дуже хвилюєтесь, ну прям дуже сильно, от до набираєте в середньому десь там 25-30 балів та проходите якісь тести, не впевнені, візьміть собі секвенс рейт, 10 доларів, це ще 2000, мовно кажучи, ви прийдете спокійно, як удав, на той іспит і не будете хвилюватись, бо у вас друга спроба, якщо ви не здасте, безкоштовно. І всі, хто брав секвенс рейт, все одно здаюся першого разу. Я так само, коли пішла на тест-менеджера, я така думаю, та що мені там, я сиджу на розслабоні, я знаю, в мене є друга спроба. Тобто взагалі жодного якогось мандражу чи хвилювання, тому що коли ви знаєте. І в принципі так само потім здаєте з першого разу. Тому, але один раз я мала іспит, який я не здала з першого разу, і друга спроба коштує знову 200 доларів. Тому подумайте, а якщо дуже хвилюєтесь, візьміть second try і спіть спокійно. Останнє, що вам знадобиться. Найважливіше, це з мого досвіду, я собі придбала такий борд, от з цього назва. Можна собі, якщо когось там скрін, щось таке залишити, або якщо ви пишіть там посилання, я купляла в епіцентрі, коштує взагалі там до 200 гривень, там 150-200. Це просто ідеальний варіант іспиту. Він формату А4. Тому якась велика дошка, якщо ви дитину візьмете, вам на столі не буде де її покласти. Маленький ті, у вас маркер пише не так, як ручка, він товстий. Там вам буде важко писати задачі, вирішувати мало місця. А4 – ідеальний варіант. І тут на ту плечку є зразу страта, така губка, щоб витрати все. Коли почнеться іспит, ви кажете тому інспектору, пишете, я маю whiteboard, він каже, покажи в камеру. З одної сторони, з іншої сторони, він каже, окей, наприкінці не забудь потім витрати, я тобі нагадаю, щоб ви якісь питання собі не записували. Все. Це просто ідеальний варіант, бо нагадую, на листочках писати не дозволяється. От останнє, це буквально пару слів на топові питання. І можете просто вже готувати або писати чатик, або, я не знаю, які у нас у мене є ще опції, там може розмютатись, так спитати, якщо є така можливість, або просто пишіть в чатик. Всі ваші питання я поки почну з самих топових. Якщо ви проходили десь курси також, вам десь на якійсь конференції видали промокод, як його заплатити. Дуже часто питають, яка проблема? Треба спочатку ввести адресу, зайти на сайт, бо коли ви тільки зайшли, кинули в корзину ту сертифікацію, пишете, там є поле промокод, ставите, а він каже, типу, не можна, поки не вибрано цей. Тому що більшість кодів, які в нас видають, вони йдуть на Україну, і вони не працюють, поки ви не введете адресу. Потім реєструєтесь, вводите адресу, продовжуєте там, типу, цей proceed to checkout, доходите до, вводите адресу, клікаєте next, дійшли до payment, от тоді натискаєте оцей додати промокод, і тоді він аплається, і знижка йде. Але врахуйте, знижка не йде на той, якщо ви берете second try, 50 доларів, на нього знижка не рахується. Бо вже не раз мала таку ситуацію в групі, є якась там, наприклад, знижка з курсів, ввели, а сума не виходить, наприклад, там ті 15 чи 20%, а менше, наприклад, знижки, тому що вона знижка йде тільки на тіло самої сертифікації, тобто second try туди не входить. Просто майте на увазі, не лякайтеся, що у вас буде сума знижки менше. Чи можна вибирати Україну, я вже сказала, обов'язково вибирати Україну.
Що буде, якщо зникне інтернет? У мене була така ситуація на 3-5 хвилин. У мене три. Просто я перечаю наступне питання, і в мене завис. І тут мені вже пишуть, там, коли просто здаєте з дому, у вас буде чатик з спостерігачом, який за вами дивиться. І вже в тому чатку я йому пишу, а мені приходиться, ви не здали, там 13%, а я тільки почала десь 10 чи 15 хвилин здавати. Що все, от там, якісь такі там, може, 5 питань відмітило, так? І каже, все там, you failed. Я вже там думаю, та ладно, ні, я ще маю одну спробу, але все одно, ну, я хотіла хоча б його пройти. От, і тут мені вже пише підтримка, вони кажуть, що у вас сталося, я кажу, ну, я не знаю, що з цим, вони кажуть, у вас Wi-Fi, я кажу, так. Вони кажуть, ну, ви можете вирішити проблему? Я кажу, так, та ніби от вже якось воно почало працювати. І вони кажуть, не хвилюйтеся, ми зупинили вам час. Кажуть, оновіть сторінку, от вам код. Я оновлю сторінку, вони кажуть, типу, вставте код, я вставляю, і в мене продовжується той самий час, який було там, на момент, коли зависло. І всі питання, які я відмітила, вони так само вже відмічені. Тобто я просто собі продовжувала далі. Тому не лякайтеся, і один хлопчик мав аж до, ну так само, десь на 5 хвилин, що не менше, в нього відвалився інтернет, десь в першу половину іспита, і йому дозволили продовжити. Тому не лякайтесь, якщо написали, що ви не здали, там не йдіть плакати вже десь в кімнату, все нормально. Спишіться з ними, спитайте, це таке буває. Вони, до речі, дуже класні в тому плані, що можна писати в SQI, то в організацію, там чи іски, де хто їх називає. Вони можуть перенести вам іспит. От, наприклад, ви можете переносити з дому, якщо ви берете, до 5 разів самостійно, без жодних проблем, але за дві доби, тобто 48 годин не менше. Якщо вже менше, ви самостійно не перенесете. Але я написала лист, вони мені дозволили перенести самостійно. Тому вони в цьому плані дуже класні. І достатній тестілабус. В принципі, так. Ти обов'язково мені читати ці книжки? Не обов'язково. Залежить від вашого базового розуміння. Але як можна читати? От ви бачите, що є якась секція, в якій ви постійно фейлите тести. Не зрозуміло воно вам. Візьміть підпункт 3.1.1, так? І тільки його почитайте в книжці. Далі читайте просто сілабус. Тобто я сама повністю від корки до корки ті всі книжки не прочитала. Більшість, хто ходить на курси, повністю їх не читав. Може, десь отак виборочно. Цього достатньо. Як себе мотивувати вчитись? Можете піти на курс, можете йти колективно. Курс не підходять групові курси. Можна знайти собі індивідуальну консультацію. Якщо будуть якісь питання, завжди звертайтесь. Досвід з підготовки дає. Ті лише одна деколи відповідь правильна, переважно так, якщо дві, то там буде не менше 5 варіантів. Якщо 4 варіанти, то завжди одна. Але вони пишуть, скільки треба вибрати. Якщо два, то два. І ще от одна була питання, що можна змінити відповідь, але треба тільки нюанс, бо треба чекнути попередню, щоб перечепнути на іншим. Була ситуація, що один зі студентів не, ну, він просто йому показує, що вже максимум вибрано, так? Там у них такі юзабіліті просто плаче, ну, по тому сайту, от, і він просто відмічав один раз і вже не міг змінити цей. Треба просто попередньо чекнути, так що можна легко змінювати. Хтось сказав, що хоче використовувати навушники. Навушники заборонені. За окуляри там ще треба дивитися, за це не вчитати на сайті детальніше, а от навушники заборонені повністю. І ви навіть будете показувати, що у вас нічого нема в ухах. До речі, не можна ще читати в голос питання, не можна говорити щось там, бурмотіти і так далі. Вони можуть розцінити, що у вас десь там ви намагаєтесь собі питання десь записати, щоб потім злити. Це заборонено категорично. От, коли ви будете дізнатися свої результати з дому, то буквально натискаєте на кнопку «Фініш» і будете знати там за 5 секунд. І і прийде вам потім відповідь на питання, які були правильні, та? Де ви помилилися і так далі. Не прийде вам питання, список, ясно, що інакше ви всі би знімали їх. Вам прийде тільки так, секція 1.1. 100%, наприклад, 1.2.1, там 0%, 1.3.5, там 100%. Це тільки так ви будете знати, від того підпункт, що ви правильно відповіли чи ні, це максимум, що вам прийде. І ще підписника, що каже, от наша мікроскоп, вона має якусь там з тим спостерігачем розмовляти англійською по цьому. Не треба, то мікрофон, це тільки, щоб вас чули, якщо що, і що хтось з вами розмовляє, але по суті,
вам достаточно прописки в тому часі. От. Це, в принципі, напевно, самих найпоширеніших все. Якщо якісь запитання, ні. Я поки якраз перегуна. Так, яку версію здавати? Я вважаю, що 4.0 зараз здавати, тому що 3.1 більше інформації, та ви можете просто перечитати для себе. Ну, так, він вам дасть. Але здавати вже краще 4.0. Бо він, по-перше, він більш сучасний, більш актуальний, і вже скоро закриється ця можливість, тобто все одно всі далі будуть здавати 4.0. А тобто вони будуть мати і базу Agile якусь там невеличку, і 3.1, отой, який був, так? Просто ті деталі, ну, основні концепції, вони лишились ті самі. Просто там самої інформації в силабусі менше. Але основні ідеї ті самі. Я вважаю, що тепер 4.0 ви отримаєте більше переваг, та, ніж з попередньою. Ну, але, Екатерина, ну, але такого ж взагалі не може бути, що умовно інформація з силабусу 3.1 будуть на питаннях по екзамену 4.0. Це неможливий кейс. Дивіться, концепції ті самі лишилися, просто не будуть настільки деталізовані. Але дивіться, з того, що забрали деталі, наприклад, от там з рев'ю, та, якусь частинку забрала, чи я вважаю, що вона була прям must-have. Я вважаю, що для глибокого вивчення не обов'язково. Наприклад, там, хто лідить інспекшн. Оце прямо обов'язково ні. Я вважаю, що, наприклад, та частина, яка додалася з Agile, вона не менш корисна, наприклад, ніж там. То ви можете просто перечитати, але вам її не треба зубрити тепер. Тому, наприклад, я вже готувалася точно по новій версії, або як варіант, ви можете здати 3.1 і здати ще окремо Agile. Тоді ви в Agile набагато більше, ніж тут. Там будуть і нульові спринти, і ролі тестувальника, і там більше про підходи, про сам Scrum, про Kanban, про XP. Є багато про релізи і iteration планів, там дуже деталізовано, так? Тобто там більше інформації. Якщо ви, наприклад, готові здати обидві, ви можете здати 3.1 і Agile додатково. Для тих, якщо хтось хоче, ну там, бо багато хто каже, одна сертифікація це максимум на що я там погоджусь, то краще не здавати 4.0. Є додаткові вимоги до кімнати чи обов'язкові двері. Ну, пишуть, в принципі, в них писала та, що є якась можливість зачинити. За двері можна перепитати. В них, до речі, якщо зайти на сайт тобі в SQL, можна написати просто є чат-бот, вони дуже швидко відповідають, дуже класно. За двері можна уточнити. Просто в мене чудо були двері, та я зачиняла. Я навіть хотів десь там в кімнаті зав'язувала, та що вони мені десь не від, бо вони вміють відкривати двері в кімнату. От, щоб ніхто не розцінив, що це там, та хтось там десь в коридорі мені сидить підказує. Тому за двері точно можна не перепитати, але в принципі вони раді, та, що була можливість закрити двері вікна. Вікна раджу чого закривати, бо шум з вулиці вас відволікає. Це навіть для вас швидше. Так, скільки треба потрібно на підготовку для практикуючого мідла? Дуже залежить від вас і від того, як ви вчитесь. От, якщо курс, наприклад, ми беремо, то з останніх курсів, які ми проводимо, це переважно десь 7 занять по 3 години, тобто це півтора місяця. Це ви перечитуєте сілабус трошки самостійно, ми розбираємо тестові питання, чого так, наприклад, вирішуємо задачі, практику, та, те, що важко, там сілабусі ж не пишуть, як вирішувати деякі задачі, та, як відкидати, як вибирати якусь найкращу техніку, щоб ви могли вирішити задачу за 2 хвилини. Та, щоб ви, на що не треба дивитися, та, як відкидати правильні відповіді. От ця штука, це більш націлення. Цього, тих 7 занять, це нам цілком достатньо. Де з них там частина теорія, частина тесту і практика, так? Але це 3 години. Якщо ви самостійно готуєтесь, це теж залежить від вашого підходу. От є хтось, хто може готуватися там щодня, по півгодини, по годині, там, чи по якомусь чаптеру. Може бути достатньо там 2 тижні підготуватися самостійно. Але я такий екстремал, який зробив до останнього, так, такий, була мій найкращий мотиватор. І деякі сертифікації, наприклад, там мобайл, я десь готувалася інтенсивно 4 дні, наприклад. Мені вистачило, щоб розібрати кожен чаптер.
Дивіться, я сижу там, наприклад, по 8 годин в день. Це такий екстрим. Тому дивіться, як для вас підходить. Якщо скільки ви часу можете знаходити? От реально, переважно відеокурси, та, які пояснюють теорію, по фондейшену займають в середньому 12 годин. Це тільки теорія, якщо не брати тести, то просто порахуйте. Якщо ви можете собі виділити тиждень, може, у вас там якась відпустка по 3-4 години на день, вам може і тиждень вистачити на підготовку. Там, ну, по 4-5 годин. Але якщо ви хочете це, ну, в принципі, місяця цілком достатньо. Максимум це півтори от на курсах, наприклад. І ще дуже раджу собі зразу взяти на початку, взяти собі цей екзамен з дому, якщо ви можете. Ви ж можете його потім перенести. Якщо ви себе погано почуваєте, якісь завали на праці, не встигаєте підготуватись, ви завжди за 2 доби можете посунути. Але коли ви його придбали, ви поставили собі дату, у вас починає працювати цей ефект дедлайну, там, для тих, хто любить відкладати все до останнього. Да? От. Тому, це, в принципі, цього достатньо. Я, ну, не вважаю, що треба по півроку готуватися до цієї сертифікації. Думаю, що від 2 тижнів до 6. Отак, це максимум. Залежно, скільки просто часу ви можете виділити. Після foundation level краще здавати advanced manager mobile. Це була технічна для вас. Дивіться, залежно, який у вас зараз сингл. Наприклад, якщо ви шукаєте вакансію на позицію ліда, там senior lead, та, то вам може тест менеджер буде актуальніше. Якщо ви, наприклад, зараз став від junior, middle, senior, але поки що десь отак хочете працювати просто, ну, приблизно ще набираєтесь досвіду, то я би сказала, що мобайл буде більш ефективний наразі. Тому що, в принципі, в мобайлі там також є трошки про побудову стратегії, але там, в принципі, все націлене на базу, на ту теорію, яку вам треба знати, та про види додатків, що є нативні, гібридні, там, browser-based, які види тестування застосовувати. Я навіть вже маючи досвід працювати в мобайлі близько 2 років, коли готувалася до сертифікації, я відкрила для себе купу тестів, які ми просто пропускали і не робили. Ну, тому що, бо як ми переважно в чомусь, ми прийшли на проєкт, чомусь від колег, та? Які техніки застосовуються, як поставлений процес, що каже тестувати, то ти тестуєш. Ще щось від себе придумаєш, класно. А потім відкриваєш філонбастав і такий, о, то ще можна було і таке, і це нам підходило. От це дуже класне було усвідомлення, тому мобайл, я вважаю, що він дуже корисний. Можете не здавати, можете просто прочитати для себе, що то. Але коли ви готуєтесь до сертифікації, ви набагато глибше розбираєтесь, бо ви проходите тести, ви практикуєтесь, ви 100% усвідомлюєте це краще і відкладається воно краще, ніж коли просто прочитати. Тому дивіться, та, якщо ви не хочете десь вже завтра позицію літа, то краще брати мобайл, а потім, наприклад, тест-менеджер. Так. Щоб тепер дає зразу доступ до 12 Agile сертифікацій. От тут 100% не скажу, чи дає Agile, бо вони, в принципі, кажуть, що це буде базі для Advanced і спеціаліст, а до чи всіх Advanced, включаючи цей, не впевнено. Тобто, можливо, вам ще треба, бо, в принципі, Agile, він включає себе набагато більше, ніж сюди додали. Та? Просто враховуючи, що, дивіться, майже всі дають один Foundation, і на цьому зупиняється. І тоді вони такі, ну окей, якщо Agile більшість не здає, то давайте візьмемо хоч якусь частинку базової концепції в той фондейшн. Тому що всі, хто здасть тільки один, вони будуть хоча б якусь базу розуміти. Але сам Agile, він ще має ще 70% додатково, яких нема. Тому я вважаю, що напевно, логічно, я би здала ще Advanced оцей Agile окремо, і тільки потім вже йти до Advanced Agile. Тому що там ви тоді пропускаєте ту базу, так, тих 70% бази, яких немає. Десь на це проєкт-тестер-центр, яким можна звернутися. От один з сайтів попередніх, та якщо... Ой, зараз десь отут. Отут person.vue.com, так, от в них на person.vue можна знайти, там, здається, були якісь посиланнячка з перегляком тестер-центрів. Або коли ви зареєструєтесь в них, там можна подивитися view.exam, і потім шукати тестовий центр. Просто пишете своє місто, і воно вам, до речі, може показувати, от мені, якщо написати Львів, воно показує тільки один тестовий центр в Сербії, і решта мені показує Польщу. Воно не пропонує мені далі в Україні нічого. Тобто воно дивиться географічно.
Тоді я потім написала, наприклад, Київ, бо на один іспит я їздила в Київ здавати, коли в нас була корона, тут все було зачинено, а в Києві там просто працював тестовий центр, от, бо не було слотів у Львові. То можете забити якийсь Київ, вбивайте прям конкретне місто, наприклад, місто, яке, якщо не ваше, але найближче до вас, в яке ви можете поїхати. От, і тоді там в списку, ну, коли зареєструєтесь, то можна подивитись, які є тестові центри, скільки, наприклад, в Києві дуже багато, у вас може бути якісь там один-два в місті. І там, коли відкрити сам тестовий центр, буде видно, чи є слоти, чи можна вибрати зареєструватися. А дивіться на цьому першому. А там прямо і реєстрація, і вже обирати можна тестовий центр. Тобто там і те, правильно? А все тут. Разом тут можна його знайти, але на сайті можна гапіти, коли ви зареєструвались, зайшли туди з вузьму листа в SQI, там зробили create account, login, і потім воно каже там view exam. Ви, наприклад, пишете, а то CTF файл, наприклад, там сілою чи тривою. Написали, і вибрали його з цього, і воно потім пропонує, та, типу, місто, де шукати його здавати. І можна подивитися, пошукати різні варіанти. Але дивіться, ви можете оплатити, як карту на сайті тут, так і можете оплатити, придбати на SQI ваучер, і потім, коли ви доходите до оплати, сказати «маю ваучер» і ввести цей, оцей от, код ваучера, який вам прийде. Тоді у вас просто ціна буде по нулям, і ви зможете, ну, тобто, просто засубмітити. Тобто, хочете карти, хочете так. Але якщо хочете додатковий час, ідіть на сайті SQI, є там покрокова інструкція, як взяти той додатковий час. Треба заповнити Excel-ку, відправити на пошту, сказати, що ви хочете додатковий час. Потім пройде два бізнес-дні, вам треба зателефонувати в Лондон, бо нема в Україні їх представництва. І висіти на телефоні, поки ви не сказати, в якому тестовому центрі, які іспити ви хочете здавати, там якісь ваші дані. І потім вони скажуть, добре, зараз ми уточнимо, і через пару годин вам перетелефонує ще хтось з Лондона і скаже, та, є час, прикажіть номер ваучера або карти. І тоді здійснюється оплата тільки по телефону. Тоді ви маєте плюс 15 хвилин. Не іншим чином, на жаль, неможливо. Якщо ви тут придбаєте ваучер з плюс 15 хвилин, наприклад, там, от як по оцей, взяла тут, придбала собі тут тестовий центр вибрала. І ми вже так пробували з дівчинкою. І все одно нема тих 15 хвилин, воно не додається. Це тільки для цей тайм екстеншн працює тільки для з дому. Для того центру, тому що в них тут, коли ви здаєте, це нема посередників, ви здаєте прямо в SQI в організації. А з тим попереднім тестовим центром вам треба, щоб вони між собою погодили оцей додатковий час для вас. Тому це трохи складніше. Ну, реально, але враховуйте, що вам треба просто взяти, наприклад, в Live, там є 30 гривень за 30 хвилин вводу. От, і бачимо, що у вас були там гроші, та хоча б на годину розмови, тобто мінімум 60 гривень, щоб зателефонувати. От, там не те, щоб складно, та, але просто трошки не так просто галочку кликнути. Нещодавно здавали фундейшн в кімнаті, не було жодних дверей, показали порк, коротше, і зараз в кімнаті дозволили визивати без дверей. О, супер, бачите, вже є відповідь на те, що можна без дверей. Лично сама в квартирі без сторонніх осіб. Так, бажано, щоб нікого не було. Тому що інакше то вони можуть підозрювати, просто уявіть собі, скільки людей намагаються списати. Я навіть нещодавно мені подруга скинула на Кабанчику у Львові, хтось шукав, типу, що шукає людину, яку здасть замість мене ISTQB Foundation, треба, щоб вона набрала прохідних 26 балів, типу, що мене не буде, але вона здасть замість мене. Я думаю, ну, прийде якась людина, та, чи хлопець, чи дівчина, вони ж мають показати паспорт з фото. Та, що це саме тому, що, наприклад, уявіть собі, скільки людей там в різних країнах, там десь в Індії, в нас, та буде приходити десь трошки схожі візуально і намагатися одного за одного здавати сертифікат. Саме тому у вас має бути цей ID з фото, це просто must-have. Без фото вони вам не дозволять здавати, саме для того, щоб уникнути такої можливості, плюс буде ще дві камери. Тому на жаль, за вас ніхто інший не здасть, та? Але це і класно. Саме тому STQB сертифікація цінується, що вас буде знімати дві камери чи в тестовому центрі, ви маєте віддати все, та? Якісь там годинники, телефони, все ж якісь книжки не маєте, все під ключ закривається, і тільки тоді сідаєте за комп'ютер здавати, і вас знімає камера, тобто для того, щоб унеможливити списання.
І тоді ви кажете, та, я підтверджую, що це я сам здав, я сам пройшов той тест, тільки тоді це цінується. Інакше уявіть собі, що це був би просто якийсь там чек-ліст на сайті, та будь-хто міг це пройти, то всі би мали сертифікати. Ну, так, бо попросили би якогось до сіньора за вас прокликати там, всі джуни би мали. Так що це поки що навіть класно. Так що, Можете якщо... ще раз нагадати стратегію, як краще здавати 30 хвилин на перші 25 питань і 45 на інші 20, да? Правильно? Так, так, так. Усе постійно слідкуйте за часом. От була в мене така, зараз я можу таки закликати до цього, була така ситуація, також, що я коли один сертифікат, який здавала, я зранку проснулася, я все відчувала не дуже добре, але в той день це був тестовий центр, вже посунути не можна було. Це вже було дуже пізно. Там, ну, в мене лишалось декілька годин до іспиту, та якщо б я там десь за день була попередила, мені б ще перенесли іспит. А так це вже було трошки. Я розуміла, що я все одно втрачу там ті 200 мовлів. Я вирішила піти. Там було дуже спокійно, я така сижу, розслабилась і не слідкувала за часом взагалі. Я така, перше питання, бачу все знайомі, я знаю, як. Ну, була така дуже рада, собі сижу, розслабоні клікою, і все. І потім втратила час, бачу, що в мене лишилося там, та я ще на якомусь там 25-му питанні, а в мене лишилось 10 хвилин. Я така, вау, як? І давай швиденько клікати, і потім я вже просто не встигала прочитати там решту уважно 15 і не добрала десь один чи два бали. Ну, тобто, це та, слідкуйте за часом. Постійно діліть собі, та можна навіть трошки швидше, ніж 30 хвилин на перші 20. Але якщо навіть 30 піде, та, а ви маєте ще 45, то це теж ок. От для фундейшн, там потім задачі. А задачі у вас будуть займати ще не менше 3 хвилини. Або ви будете багато практикуватись, там, наприклад, ну, з яких вирішувати, просто щоб зекономити час. Що вам завжди треба розбивати, наприклад, цей. Так, а що це передавати ще питання про особливо зову? Ну, це так, дуже круто. Якщо ви встигаєте за 15 хвилин, то кінця ще передивитися. А може буде, ви, наприклад, за годину, 1:10 відповіли всі. Це залежить, до речі, від складності питання. Бо у вас можуть бути питання якісь такі, які вже ви проходили, щось схоже, ви будете відповідати швидше. Є задача, такий там варіант C, так, для 3:10. Він такий більш... ніби про те саме, але він реально складніший по формулюванню, по якимсь таким питанням, і над ним там треба трошки більше часу. Тут як пощастить з питаннями. То можна потім повернутися, я собі завжди відмічаю плюс-мінус, там, наприклад, якщо не впевнена на питання, та, чи знак питання. Або ті, що я 100% знаю, я ставлю галочку, що точно. І коли в мене лишається трохи часу ще в кінці, я переглядаю тільки ті питання, перечитую, яких я не впевнена до кінця. І буває таке, що я повертаюсь, перечитую ще раз уважно питання, і я така, а, так я його неправильно зрозуміла, там було not, треба було знайти той, що false, та, або той, що найменше підходить. А я вибрала десь там по замовчуванню true. Тому так. Краще от собі розподілити трошки час. Якщо лишиться час, ви зможете прийти перепровірити себе, то класно. Якщо є якісь великі питання, пропускайте їх, повернатися в кінці. Бо все одно, що великі, що маленькі, мають один бал. Краще ви хоча б всі маленькі відповісти, їх більше, так? Наприклад, 30 маленьких і 10 великих. Зробили 30 маленьких, і вже скільки часу лишилося, собі спокійно робити ті, там, ті задачки. І якщо буде цей тестова спроба, ось тільки це може було пройти тести схожого питання і рекорд відповіді. Та от той варіант з 1000 питань, можна взяти там купу питань, ви будете зразу проходити тест. До речі, можете ще піти на сайт ICTB, в них там є оці 40 питань, от приклад реального іспиту, і 40 відповідей. Але відповіді не просто А, Б, С. А прям кожен пункт, чому правильно і чому неправильно, прям розжовано кожен цей. І, до речі, оці відповіді читати, вони просто must-have, бо є багато логіки, та, яка закладається в питання, вона не розписана в силабусі. І коли ви заходите на той, оті answer розпочитати, які є на офіційному сайті STQB, вони дають дуже багато. Наприклад, в тест-менеджері, якби не ті answers, я взагалі не знаю, чи я би його здала.
Тому що всі, що я купувала, десь знаходила питання по тест-менеджеру, з них взагалі було щось якісь одне чи два похожі з 60. Решта взагалі навіть близько такого не було на іспиті. А були максимально наближені до тих, які є на сайті, наприклад, та, і пояснення. Я така прочитала сілабус, я така думаю, ну, похоже ті тести та, за іспиту. І відповідає один неправильно, другий неправильно. Я така, чого це неправильно? Та теж я ніби зрозуміла правильно з цілабусу. Відкриваю пояснення і такі, а, ви там якесь одне слово там не дописали, та ще якісь такі, а такі речі, на які я не звернула увагу спочатку. Тому оці 40 питань є до 4.0, а якщо ви хочете здавати 3.1, можете, до речі, пройти навіть, якщо ви будете здавати 4.0, це теж не задавати. Є аж три варіанти таких по 40 питань. Зайдіть просто на сайт STQB, виберіть собі той фондейшн, будь-яку версію, і там збоку можете там, де скачати сілабус, там же є і скачати оцей тестовий іспит і відповіді. От там можна собі дати. Були випадки, коли інформація сілабусу зовсім відрізнялася від практичного досвіду, то треба на неї переповитися в практиці. Які, що прям дуже критично відрізнялися, важко сказати. Буває таке, що, в принципі, ми не, ну, реально робимо, та, от, наприклад, на Джайні, це з найважчого було, це деякі, от коли за HTML, та, за якісь речі, та, і там є такі питання, та, що от ви там проголосували зараз там, під час панель покеру, і що краще робити потім, та, от вас відрізняється HTML, чи можете ви домовитись до якогось балу, чи ви будете переголосовувати, чи ще щось. І ви такі, типу, а, щось написало в сілабусі, бо ми з досвіду можемо робити і так, а що правильніше, та, от буває деколи такі, що досвід накладається і тільки збиває з пантелику, та, бо там, бо ти вже забув, як воно мало бути правильно. От, але в реальному більшість співпадає, та. Може деколи там, наприклад, ATDD, да, написати те з кейсом наперед. От є проєкти, де ми пишемо наперед на початку спринта, а були проєкти, де ми писали вже в кінці по закінченню, бо воно фізично не стало. Ми потім його дописували. Тому так. Але я обов'язково читайте ті роз'яснення, до речі. Якщо вас ви хвилюєтесь, то тих роз'яснень вам вистачить на те, щоб зрозуміти базову логіку, яка є в фундейшені. Чи є термін закінчення сертифікату? Ні, вони всі безстрокові, окрім експерта. От експерт має, здається, 5 років. Але експерти переважно здаються там хед-департаменту якогось, їм це актуальніше, наприклад, так, чи такий там тест-менеджер. От, то вони мають, здається, 5 років. І не знаю, чи у нас є в когось в Україні. Я знаю, що хтось намагався здати пару років тому, не вийшло. Бо там пару тестових питань десь там і 3 есе треба було писати. От, тобто там не всі тестові питання. А для фондейшену в жодного спеціаліста чи в адвансета терміну немає. Тобто ви раз дали, і це вже ви пожиттєво маєте фондейшн. Ну, хіба вийдуть якісь нові умови. Але як бачите, що навіть 4.0 він позмінився, але все одно ще попередні валідні. Тому теж побажання, якщо хочете, можна достати адвансет. В принципі, я б навіть радила, він непогано. Ну і мобайл, це такі, що прям мастхо. І якщо вибирати між, наприклад, тест-аналістами і тест-менеджером, я все ж таки вибрала тест-менеджера першого і тільки потім тест-аналіста. Бо тест-аналісти, вони йдуть більше на senior level, senior expert. А якщо вам треба частіше вирішувати такі задачі зі стратегією, з документацією, з самоскерування, то вам більше підійде тест-менеджер. Котки розносять. Є ще якісь питання, якщо у вас якщо ні, то я думаю, може будемо завершувати. Потрошки, а щодо лінків спінтації була книжок, можете подивитися після зустрічі. Напевно, десь, наприклад, в цьому, в LinkedIn, от, я вам можу скинути посилання, що ви можете скачати книжки. Бо просто вони кудись їх прислати, вони навіть пошту їх не прийшли штаб, бо вони завеликі для пересилки. Я їх залила просто на драйв і можу скинути лінки. От. І так само, якщо треба, наприклад, на Whiteboard, можу скинути лінку на оцей, на Udemy, в принципі, там його легко знайти через пошук. От єдине, що важко, це справді це книжки. Ну, якщо щось, то напишіть, і я вам це всі скажу. Ти розмашить цей.
ставку. От. Якщо якщо залишиться питання, чи потрібна була б якась консультація детальніша, як завжди можете написати. Буду рада відповісти і допомогти з підготовкою.